Ассаляму алейкум, харлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон «Сейф АТР». Голос Крыма мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. Выкладываем все наши программы, выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Ну и подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Сегодня ваша подписка там поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. Ну что ж, поехали. Президент Украины Владимир Зеленский ввел в действие стратегию деоккупации и реинтеграции Крыма. Об этом сообщается на сайте пресс-службы главы государства. Сообщается, что Кабинет министров Украины должен разработать план реализации стратегии деоккупации и реинтеграции временно оккупированного Крыма, на основе которого соответствующие государственные органы подготовят и реализуют меры по обеспечению деоккупации и реинтеграции Крима. Цей документ визначає комплекс заходів дипломатичного, військового, економічного, інформаційного, гуманітарного та іншого характеру, спрямованих на відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України в міжнародно визнаних кордонах шляхом деокупації та реінтеграції Криму. Координировать исполнение стратегии деоккупации и реинтеграции Крыма должен Совет национальной безопасности и обороны Украины, а не Кабинет министров, сообщает экс-министр иностранных дел Украины Павел Климкин. Прочитав оприлюднену вчора стратегію щодо Криму. Аналізувати її без закритої частини немає сенсу. Багато правильних декларацій, але майже нічого, крім судових позовів, щоб посилювало тиск на Росію і примусило Путіна почати розмову про Крим. Можливо, закрита частина цікавіша, але один принциповий момент видається фундаментальною помилкою. Не можна віддавати підготовку плану реалізації стратегії Кабміну. Все потім не у нашій бюрократії. Крім того, Кабмін не може координувати, наприклад, спецслужби, без яких годі й підступатися. Вся координація виконання стратегії має бути саме в РНБО, як, до речі, і наша стратегія та тактика стосовно Донбасу. Кримсько-татарський громадський та політичний діяч Арсен Жумаділов зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Арсен, ассаляму алейкум. Арсен, что вы поняли из этой стратегии деоккупации и реинтеграции оккупированного Крыма? Во-первых, если мы говорим о составляющей, которая касается прав и интересов крымского татарского народа, то эта стратегия не о правах и интересах крымского татарского народа. Вопрос заключается в том, стоит ли на нее смотреть как на такую, которая должна была их регулировать и обеспечивать. На мой взгляд, нет. В данном случае мы говорим о стратегии украинского государства в отношении обеспечения своих интересов касательно восстановления территориальной целостности и государственного суверенитета над всей территорией Украины. Если мы говорим сугубо в таком узком понимании, то, на мой взгляд, данная стратегия – это хороший документ. Он должен был давно быть принят. Хорошо, что он принят сегодня по принципу «лучше поздно, чем никогда». Насколько он будет качественно исполнен, зависит от того, насколько исполнительная власть готова к тому, чтобы действительно включиться и реализовать данную стратегию на практике. Некоторые оценки, которые были даны данной стратегии со стороны крымско-татарских общественных деятелей и активистов, как по мне, исходят от завышенных ожиданий, что кто-то за нас, за крымских татар, будет писать стратегию нашего народа, развития нашего народа, обеспечения наших прав на ближайшие годы. Это задача, которую нам нельзя с себя снимать и на кого-то перекладывать и ожидать, что она будет кем-то выполнена.
В разделе «Ожидания», ожидаемые результаты, есть такой пункт, я его зачитаю, и хотела бы, щоб ви його прокоментували. Відновлення та забезпечення прав представників кримсько-татарського народу та інших корінних народів національних меньшин. Что это означает? Что вы поняли с этого пункта? Какой вывод нам нужно делать с этого пункта? С этого пункта, я думаю, единственный вывод, который нам стоит сделать, заключается в том, что те наши соотечественники, которые сегодня работают в органах государственной власти, они действительно постарались с тем, чтобы упоминание о крымско-татарском народе появилось в разделе «Ожидаемые результаты». И, наверное, это это главный вывод из того, что мы видим в данном разделе, потому что на самом деле то, что указывается, что в результате реализации стратегии будут восстановлены права крымско-татарского народа, но при этом в направлении деятельности указывается лишь бегло о культурных правах крымско-татарского народа, являются симптоматичными и указывают на то, что на самом деле целостно и системно реализацией прав крымско-татарского народа заниматься в рамках реализации данной стратегии не будут. Скажите, а как вы думаете, почему не внесли ряд принципиально важных вопросов для крымских татар, предложенные Меджлисом? Потому что, еще раз говорю, это стратегия украинского государства по восстановлению территориальной целостности и государственного суверенитета. Как стратегия украинского государства, это абсолютно нормальный документ, с которым, я уверен, можно работать. Мы, крымские татары, не должны делегировать стратегирование вокруг своих прав и интересов кому бы то ни было. Это наша задача. Мы должны сами выписать нашу стратегию. И в той части, где реализация нашей стратегии будет зависеть от украинского государства, уже конкретно говорить о том, какого вида помощи или содействия нам необходимо получить от Украины для того, чтобы реализовать нашу стратегию, нашего развития, которой, я напомню, у нас нет. И вот если говорить о плане реализации этой стратегии, которую подписал президент, его сейчас получил кабинет министров. Я вот хотела бы все же понять, как он будет работать в дальнейшем, что с ним будут уже делать в кабинете министров Украины. Каждый министр будет разрабатывать свой сегмент. Вот что будет дальше, как это будет выглядеть? Разработка законопроектов, постановлений, что? Ну, вот именно так, как вы сказали. В теории это должна быть разработка законопроектов, проектов постановлений и приказов соответствующих органов исполнительной власти. Как это будет реализовано на практике, вопрос открытый, на который сложно дать ответ по состоянию на сегодня. Мое пожелание и ожидание, наверное, что в рамках реализации данной стратегии как минимум будет восстановлено и обеспечено бесперебойное финансирование группы каналов АТР. Это действительно важно, потому что мы можем сколько угодно писать правильные вещи на бумаге, но если мы не обеспечиваем доступ наших сограждан, которые проживают в Крыму, к информационному контенту, то, наверное, мы как минимум непоследовательны в том, что мы делаем. И последнее, Арсен Ага, насколько я понимаю, эта стратегия рассчитана на 5 лет. Верите ли вы в то, что на протяжении 5 лет эта стратегия будет выполнена? Если мы говорим об ожидаемых результатах, например, в части восстановления прав крымско-татарского народа, то за 5 лет оно точно не будет выполнено. Что касается остальных ожидаемых результатов, то там я не увидел количественных показателей, в сравнении с которыми можно будет замерить фактическое исполнение, дать оценку, выполнена ли стратегия. Там достаточно размытые формулировки, которые, в принципе, позволяют через 5 лет сказать, как то, что стратегия была выполнена, так и то, что она не была выполнена. Это будет, наверное, зависеть от того, кто будет у власти через 5 лет.
Чохсагол нас. Арсен Жумаділов был с нами на прямой связи. Кримсько-татарський громадський та політичний діяч. К нашому ефіру зараз приєднується Михайло Басараб, політолог, співкоординатор громадського об'єднання руху по капітуляції. Пане Михайло, вітаю вас, селям алейкум. Доброго дня. Как вам стратегия по деоккупации и реинтеграции полуострова? И действительно, почему так мало конкретики и так много декларатива? Ну, мабуть, це пов'язано передусім з тим, що українська влада приділяє дуже багато уваги піар-ефекту від своїх дій, так, і навіть існує такий мем про фішечки, так, тобто наш президент, як людина, яка прийшла з шоу-бізнесу, природньо вимірює ефективність тих чи інших дій кількістю згадок в засобах масової інформації, мабуть, після певних рішень або кроків. Як на мене, це в корні неправильний, хибний і дефектний підхід. Насправді, мені здається, що ось ми заходимо в дуже такий виходимо на дуже небезпечний шлях, коли ось ця ідея і з Кримською платформою, і з цією стратегією, про яку ми зараз з вами говоримо, може бути спрямована якраз от на досягнення максимального піар-ефекту, але аж ніяк не на досягнення реального результату. Насправді, ви знаєте, для стратегії повернення Криму не треба вигадувати, значить, якийсь велосипед чи якісь неймовірні ноу-хау. Необхідно відштовхуватись від того, що Крим є окупований Росією, так, і на території, яку окупувала Росія, держава-агресор і окупант систематично порушує права людини. А окупація півострову є міжнародним кримінальним злочином. Ось це є засаднича позиція, від цього ми повинні відштовхуватись і підбирати засоби для повернення Криму. Якщо міністр закордонних справ України, чи президент України, чи прем'єр, або будь-хто інший буде сьогодні нас переконувати, що ось шляхом проведення якихось круглих столів, чи нехай навіть представницьких міжнародних зібрань, форумів можна буде повернути Крим, давайте будемо відвертими. Треба казати, що це обман, це брехня. Цього не станеться, тому що ми розуміємо, наскільки важливим є питання Криму для Росії, так, і особисто для Путіна. Що треба робити для того, щоб Крим повернути? Насправді повернути, так? Необхідно тут відповідей не так, тобто тут не так багато інструментів, так, але ми повинні розуміти, тобто ми повинні підбирати ті інструменти і акцентувати свою увагу і докладати своїх зусиль до тих інструментів, які працюють. Які інструменти працюють? Працює інструмент санкцій. Так от Україна повинна докладати максимальні зусилля, щоб міжнародне співтовариство разом з Україною застосовувало до Росії такі санкції, які б завдавали нашому ворогу величезних втрат, так, які б змушували. Тобто ми повинні створити такий санкційний тиск, такого масштабу і такої сили, який би змусив Росію відмовитися від збройної агресії проти України і змусив би Росію покинути окуповані нею українські території, в тому числі і Крим. Друге Скажите, питання. а вот реализация вот тех прописанных пунктов в этой стратегии по деоккупации и реинтеграции Крыма может заставить сесть Путина за стол переговоров и вернуть Крым? Ви знаєте, я чув багато оцінок на адресу цього документу, і моя особиста думка, і думка багатьох моїх колег полягає в тому, що дуже багато декларативних заяв, так, і, скажімо так, видавання бажаного за дійсне. Насправді, я хотів би повернутися до нашої розмови і сказати, що ми не повинні вводити в оману ні мешканців Криму, ні тих людей, які були змушені рятуватися, так, втікати з окупованого Криму, щоб врятувати собі життя і своїм рідним. Ми не можемо вводити в оману ні всіх українців, ми не можемо вводити в оману міжнародне співтовариство. Усі заходи з популяризації, так, теми Криму, проблеми Криму на міжнародній арені – це все плюс. Але набагато більш дієвим є санкційний тиск на Росію, його посилення. І тому всі заходи публічні, форуми, Кримська платформа і так далі, передусім повинні бути спрямовані на те, аби переконати міжнародне співтовариство істотно посилити санкційний тиск на Росію. Це перше.
Друге, Україна повинна полишити хибну тактику, чи одне з ключових базових положень так званого мінського переговорного процесу, так в якому йдеться про Донбас. Те саме стосується і переговорів в нормандському форматі. На жаль, в Мінську і в Нормандії Росії вдалося нав'язати переговори за участю наших міжнародних партнерів, коли йдеться про звільнення Донбасу, але жодним чином не ведеться мови про звільнення Криму. Це хибна історія, яка триває з моменту початку війни. Тобто і переговорний процес треба перевернути. І необхідно говорити про звільнення і Донбасу, і Криму одночасно. Безумовно, тобто і пункт третій, Україна повинна посилюватись зсередини для того, щоб діждатися моменту, коли ми будемо настільки сильними, а Росія настільки слабкою, коли Україна зможе відповідно до міжнародних стандартів і українського законодавства відновити конституційний лад на окупованих сьогодні територіях. Ось стратегія з 3 пунктів. Нічого не треба вигадувати. Давайте подключим еще к нашей беседе Євгена Глобистова, професора кафедри екології Києво-Могилянської академії та радника голови Кримсько-татарського ресурсного центру. Він зараз на прямому зв'язку з нами. Пане Євгене, вітаю вас, салям алейкум. Алейкум ассалям. Доброго дня. Читали ли вы документ стратегии деоккупации и реинтеграции Крыма? Понравился ли он вам? И понимаем ли мы, в каком виде мы будем возвращать Крым и получим Крым после его освобождения, исходя из этого документа? Дякую за ваше питання. Я читав цей документ, він достатньо декларативний. Я погоджуюсь з попереднім доповідачем про те, що він має скоріше таку візію наших очікувань і ідеальних бажань, аніж конкретної стратегії саме деокупації. Направду, цей документ не про деокупацію Криму, а про наше ідеалістичне, таке ідеальне бачення, як би ми хотіли, щоб цей процес відбувався. Це трошки різні речі. Процес деокупації Криму має тривати системно, постійно і щоденно. Абсолютно чітко, що ми маємо пов'язати процес деокупації Криму з усіма процесами деокупації території України і повернення і відновлення територіальної цілісності України, незалежно від того, чи то є Донбас, чи то є Крим. І на сьогодні Крим виключений з такого загального дискурсу, з загального обговорення на міжнародному рівні, ніби він відкладений на якесь там щасливе далеке майбутнє. Це категорично невірно. І що стосується самої стратегії деокупації, як вона сьогодні існує. Ну, давайте подивимось на її конкретні пункти. Ну, наприклад, позиція там 19, да? Стосовно того, що Україна вживає всіх необхідних заходів щодо громадян України, які проживають, тих законних інтересів, які проживають на непідконтрольній території. От як це зробити? Це визнати неправомірними всі акти стосовно нерухомості, стосовно майна, стосовно інших дій, які сьогодні і відбуваються на протязі останніх років на території Криму. Ми їх визнаємо такими, що не мають правової чинності. Тобто ми їх не визнаємо апріорі. І направду це дуже така цікава правова колізія, як далі з нею виходити після повернення Криму до України. Ну, чи інше, наприклад, 61-ша позиція, що Україна створена на контрольних пунктах в'їзду-виїзду на тимчасово окупованих територіях, сервісні центри, надання адміністративних послуг і так далі, і так далі. Слухайте, а що нам заважало за останні роки зробити цей перетин тимчасового кордону зручним, комфортним для громадян України? Ну от яка така велика проблема була з цим пов'язана? Ну, я знаю, що всі громадяни України, яка в силу тих чи інших обставин вимушені перетинати кордон, тимчасовий кордон між Україною та Кримом, стикаються з численними незручностями. Направду, це технічне питання скоріше, ані стратегічне питання. Я от на це хотів звернути увагу. І остання позиція, яка просто мене дуже вразила, 62-га позиція стратегії стосовно екологічної політики. Екологічна політика мені близька безпосередньо. Тобто Україна вживає заходів для продовження здійснення моніторингу навколишнього середовища на тимчасово окупованій території. Таке інше. Слухайте, а яким чином вона це може зробити?
ми не допущені на цю територію. Ми це можемо зробити тільки дистанційним зондуванням, наприклад, або з урахуванням тих даних, які сьогодні офіційно висловлює чи так чи інше пропагандує Російська Федерація. Тобто, як нам конкретно зробити незалежний, національно виважений моніторинг навколишнього середовища на теренах Республіки Крим? І направду саме в такому формулюванні ця позиція є відверто декларативною, а не активною. І от для мене взагалі вся ця стратегія, вона переповнена декларативними заявами. А саме, як мені б хотілося це бачити, це якась конкретна покрокове послідовне усвідомлення, тобто дії, як нам відновити територіальну незалежність и цілісність України. Я вот почему спросила, видите ли вы после прочтения этого документа то, каким будет полуостров, потому что для себя я вот на некоторые вопросы конкретных ответов в этом документе не нашла. К примеру, я не совсем понимаю, исходя из этого документа, что будет с теми людьми, которые незаконно заехали на территорию временно оккупированного полуострова, тем самым легитимизировав оккупацию полуострова. Вот что будет с этими людьми, мне непонятно. Что будет с отжатым имуществом граждан Украины, исходя из этого документа, мне непонятно. Что будет с незаконными приговорами и так далее. Мне кажется, это довольно принципиально важные вопросы, нет? Стратегії 19-й пункт, я з цього почав свій виступ. Україна не визнає, як я розумію, жодні правові стосунки, відносини і акти, які здійснені на непідконтрольній території. Тобто, формально це означає, що вся набуття прав на нерухомість, на якесь інше майно на території непідконтрольної Україні за час відсутності юридичного контролю за цією територією, тобто за час окупації, є неправовими. А як це буде реалізовано в практиці, про це жодної позиції, жодного тлумачення немає. Тобто, або ми визнаємо всіх переселенців до Криму незаконними і просимо їх повернутися до місць постійного проживання на території Російської Федерації, або в який інший спосіб ми тоді з ними будемо поводитись. Як на мене, то це принципове питання, тому що Україна має, по-перше, дотримуватись забезпечення прав українських громадян на території Криму, ті, які мають українські паспорти, мають українське громадянство і вимушені були взяти тимчасово російське громадянство для здійснення своєї об'єктивних процесів життєзабезпечення і життєдіяльності. А що стосується переселенців, то, мабуть, треба в стратегії чітко вказати, що після відновлення територіальної цілісності України ми їм всім скажемо там до побачення, як кажучи. Але тоді ми стикаємось з цілою купою правових проблем, і на то сьогодні немає чіткої відповіді. І це проблема для стратегії. Пане Михайло, вот еще что хотела спросить. Каким образом возложили разработку мероприятий и реализацию стратегии по деоккупации на Кабинет министров Украины, когда ни СБУ, ни разведка не подчинена Кабинету министров? Ой, дуже багато питань, звичайно, до самої стратегії, і до шляхів її втілення в життя. Ви знаєте, на превеликий жаль, мені здається, цей документ залишиться нереалізованим. Так, можливо, лише в якійсь незначній мірі. Тому що справді там закладено дуже багато положень, які для яких не існує чітких критеріїв ефективності виконання, так, або які просто нереалістично виконати. Ви знаєте, я от хотів би повернутися до попереднього запитання, яке ви ставили пану Євгену, що стосується, значить, правових наслідків окупації людей, які заїхали туди з Росії. Ви знаєте, Україні сьогодні дуже сильно бракує законодавства про спеціальний перехідний період чи спеціальний період після деокупації півострова, деокупації Донбасу. На жаль, війна триває 8-й рік, так, і станом на сьогодні ми не маємо відповіді на
який режим буде застосований до звільнених від російської окупації територій. Це в тому числі і питання, значить, цих нових громадян, цих невизнаних республік, чи там я маю на увазі про Донбас, чи людей, які отримали відповідні документи для проживання в Криму і були завезені з Росії. І інші тисячі, десятки тисяч правочинів, які вчинені на окупованій території. Зрозуміло, що от знаєте, коли зараз нам говорять про те, що ось ми повинні якнайшвидше провести вибори на сьогодні окупованих територіях, це дуже погана, хибна логіка, тому що вибори повинні бути не початком процесу деокупації і реінтеграції цих територій до України, а фінальною точкою цього процесу. Насправді, сьогодні окуповані території потребуватимуть 5, можливо, 10 років або більш тривалого періоду спеціального режиму, деокупаційного режиму, коли значить, у чітко вибудованій вертикалі за чітко вибудованою управлінською вертикалю можна буде оперативно вирішувати сотні, тисячі, десятки тисяч проблемних питань, які створила окупація цих територій. І, на жаль, я наскільки знаю, по-перше, ні попередня Верховна Рада таке законодавство не ухвалила, і в сьогоднішньому скликанні Верховної Ради бажаючих не так багато, тому що такі проекти існують. Зокрема, робоча група на чолі з професором Василенком розробила проект такого законопроекту. І я входив до цієї робочої групи, і ми зверталися до цілої низки парламентських фракцій, фактично усіх, окрім ОПЗЖ, парламентських фракцій, щоб вони ініціювали подання цього законопроекту. Але, на жаль, я не знаю, з тих чи інших причин, такого бажання немає ні в «Слуг народу», ні в «Європейської солідарності», ні у фракції «Голос». Тому це проблема насправді. І її не можна відкладати на колись. Тому що звільнення Криму може відбутися, як і Донбасу, в будь-який момент. Ми не знаємо, що буде з Росією. Через півроку, через рік, тим більше через 2-3. Все може статись дуже раптово. А у нас не буде відповіді на питання, що робити на деокупованих територіях. Продолжая обсуждать вот эту стратегию по деоккупации и реинтеграции, я бы хотела обратить наше внимание еще на один пункт. Крымская платформа должна стать ключевым внешнеполитическим инструментом объединения международных усилий по деоккупации Крыма и восстановления территориальной целостности Украины, преодоления последствий временной оккупации Российской Федерации полуострова и защиты граждан Украины. Пане Евгене, относительно Крымской платформы, поможет ли Крымская платформа актуализировать вопрос Крыма и деоккупировать его? По-перше, добре, що вона взагалі-то є. Це певний шанс для того, щоб ми вирішили проблему деокупації, вирішили проблеми Криму. Але головна проблема в тому полягає, тут я погоджуюсь з паном Михайлом, в тому, що ми не маємо візії, ми не маємо бачення, як нам саме інтегрувати Крим до України після завершення його окупації. В нас немає ані стратегічного бачення, ані тактичного бачення, що ми будемо далі робити з цією ситуацією. І з станом довкілля, і з населенням, інфраструктурою, економікою, і всіми тими проблемами, які Україна отримує в спадок від шаленого, як то кажуть, нераціонального і загарбницького господарювання Росії на території Криму. А що стосується Кримської платформи, на сьогодні це дуже такий сирий проєкт. І я поки не бачу в межах Кримської платформи якихось конкретних кроків чи заходів стосовно того, як ми будемо здійснювати процес деокупації Криму, і що буде далі, чи будуть наші партнери нам в тому допомагати, в який спосіб, яким чином, на яких засадах. Тобто, направду, тут більше питань, ніж відповідей. Украина ориентирована на политико-дипломатический путь возвращения своих территорий, усиления санкций в отношении России. Можем ли мы хотя бы рассчитывать на то, что в рамках Крымской платформы будет разработан некий новый механизм давления на Россию совместно с нашими западными партнерами? Пане Михайло. Для того, щоб ми очікували на якийсь результат, ми повинні мати вже сьогодні. Так, от, наприклад, до проведення Кримської платформи українська влада повинна напрацювати, наприклад, пакет санкційних рішень
додаткових, які Україна пропонуватиме міжнародному співтовариству застосувати до Росії за окупацію Донбасу і окупацію Криму. Так, це перший пункт. Другий пункт, і, до речі, не вирішене питання. Ось пан Євген говорив щойно про збитки, завдані агресією, окупацією. На превеликий жаль, ви знаєте, ось питання створення відповідної державної інституції відкладається. Я маю на увазі відповідної державної інституції, яка б займалася підготовкою консолідованої претензії України до Росії. Консолідована претензія – це документ, в якому було б узагальнено і систематизовано, а також обчислено розмір збитків, яких завдала російська агресія і російська окупація. Про цей спеціальний державний орган уже йдеться роками. Але, на жаль, і нині там. У Верховній Раді вже понад рік в шухлядах припадає порохом відповідний законопроект. А таке враження, що ні парламент, ні уряд, ні президент не поспішають зі створенням такого органу. І я знову ж таки повертаюся до питання. От уявімо собі, що за рік війна, тобто агресія Росії проти України і окупація наших територій закінчиться. У нас є відповідь на, у нас є готова цифра, яку ми зможемо задекларувати і українським громадянам, і міжнародному співтовариству. Скільки Росія винна Україні за збройну агресію, окупацію наших територій. Експерти обчислюють, так, і ці цифри коливаються від, тобто там навіть порядки коливаються від кількох десятків мільярдів доларів до кількох сотень мільярдів доларів. Так, все залежить від методики обчислення і так далі. Але, на жаль, це поки що роблять тільки експерти, українські і закордонні. А от українській владі, українську владу це питання не цікавить. Але ви розумієте, це надзвичайної ваги проблема і питання, тому що якщо кажуть, що критерієм, значить, завершення війни окупації буде той момент, коли Росія покине ці території. А в мене зразу виникає зустрічне запитання: друзі, а що ми будемо робити зі знищеними окупованими територіями Донбасу, Криму? Адже справді, ось пан Євген краще за мене знає і може розповісти, значить, наскільки погіршилася екологія на території півострова, і яких збитків завдала ця окупація. І вибачте мені, одномоментно ось тягар відновлення цих сьогодні окупованих територій може лягти на плечі України. А якщо йдеться про десятки мільярдів доларів, я не кажу вже навіть про сотні. Це непідйомна сума для України. Просто може похоронити нашу державність. Тобто масштаб проблеми, яку створили росіяни, може поховати нашу державність. Тому що ми просто будемо не в стані самотужки вирішити ось ці проблеми, які вони нам залишать. І ось відповідь. Тобто, і ось коли ми говоримо про Кримську платформу, я б хотів запитати президента Зеленського: а що у нас з консолідованою претензією, пане президенте? От ви зараз ось зможете мені сказати, громадянину, скільки Росія винна Україні за агресію та окупацію? Впевнений, у президента немає цієї цифри. Пока мы еще определяемся с цифрами ущерба, в Крыму уже посчитали, кстати, ущерб водной блокады Крыма и даже уже готовы подавать иски в суды. Об этом сообщил так называемый, значит, председатель оккупационного парламента Крыма Владимир Константинов. Он сказал, что иск против Украины за перекрытие Северокрымского канала планируется направить в суд в ближайшее время. Они посчитали ущерб в 1 триллион рублей. Вот его цитата, давайте послушаем. В этом полугодии будет подан иск. Надеюсь, что до конца второго квартала мы будем в суде. Мы будем арестовывать все, что будет проходить, пролетать, проезжать мимо Крыма, мимо России. Пане Евгене, что значит проходить, проезжать, пролетать мимо Крыма, мимо России? Как вы оцениваете это заявление? Ну, я оцінюю іронічно. Я вважаю, що треба ще вважати все, що пролітає в космосі, все, що пролітає в галактиці, теж над Росією пролітає, теж треба затримувати і використовувати виключно в інтересах пана Путіна. Це абсолютно безглузда заява, тому що вона не має нічого спільного з реальністю. Перекриття Північно-Кримського каналу – це є виключно українська компетенція, яка не має жодного відношення до Росії, тому що Україна не визнавала, не визнає і не планує визнавати анексію Криму
як територію Російської Федерації. Таким чином ми можемо перекривати будь-який канал в межах своєї території, своєї компетенції. В нас немає ніякої домовленості з Російською Федерацією стосовно функціонування Північно-Кримського каналу, і не може бути, тому що ми не визнаємо анексію Криму. Я думаю, на цьому треба поставити крапку. А щодо затримання будь-яких активів України на території Російської Федерації, то це вже справа зовсім іншого судового розслідування, іншого судового позову, яка знов-таки не має нічого спільного з анексією Криму. Я вважаю, що пан Константинов, який має величезний бізнес-інтерес на території Південного берега, мы прекрасно понимаем, что вот этот юридически этот иск оккупантов, он абсолютно ничтожный и бесперспективный. Тогда на кого ориентированы вот эти заявления Константинова? На росіян, виключно на внутрішнього споживача. Це піар-компанія, це пропагандистська компанія. Есть ли сегодня какая-то альтернатива, которая бы могла компенсировать те миллионы кубометров воды, которые поступали в Крым через Северокрымский канал? Так, вона є. Це кардинальне зниження водоспоживання військово-промисловим комплексом Росії на території Криму. Виведіть, будь ласка, свої війська, знижте водоспоживання для військових навчань, для військово-промислових потреб, і ситуація з цивільним населенням буде кардинально іншою. Но, видимо, они на это не идут, учитывая, что недавно на востоке Керченского полуострова было замечено интенсивное перемещение колонн российской военной техники. Как сообщили очевидцы с временно оккупированного полуострова, днем тяжелая военная техника следовала по трассе Таврида от Керчи вглубь полуострова. Ну а вот министр обороны России Сергей Шойгу на заседании коллегии министерства сообщил, что к концу года 56-ю десантно-штурмовую бригаду перереформируют в 56-й десантно-штурмовой полк. Руководство Минобороны планирует его разместить в Феодосии. Давайте послушаем его цитату. В рамках наращивания боевых возможностей войск в этом году планируется завершить развертывание 3-го десантно-штурмового полка 76-й дивизии в Пскове. К концу года переформировать 56-ю десантно-штурмовую бригаду, 56-й десантно-штурмовой полк с пунктом постоянного базирования в Феодосии. Пане Евгене, мы видим, как оккупанты продолжают милитаризацию полуострова в интенсивной такой форме. Что, кому они хотят этим показать? Что мы можем с этим делать? Ми нічого не можемо з цим робити. Це виключно внутрішня політика, це пропаганда військової потужності Росії для згуртування населення навколо охорони спільних територіальних державних інтересів і таке інше. Направду Крим заповнений військовим непотребом, різним не дуже сучасним обладнанням, озброєнням. І це велика проблема для навколишнього середовища Криму, зокрема. І тому я вважаю, що це не має жодного військового значення, тому що, наприклад, військова присутність Туреччини в басейні Чорного моря в рази перевищує військові потужності Російської Федерації, а потужність країн-членів НАТО взагалі не співставна з російською присутністю у військовому плані. Тому я вважаю, що це все виключно елемент пропаганди і внутрішнього споживача. Дякую вам дуже, пане Євгене. Чохсаг, у нас Євген Хлобистов був з нами на прямому зв'язку. Професор кафедри екології Києво-Могилянської академії, радник голови Кримсько-Татарського ресурсного центру. Пане Михайло, мы видим, как в Крыму остается критическая ситуация с наполнением водохранилищ. Там высыхают водохранилища, там высыхают озера. Но, несмотря на это, российские оккупационные силы продолжают милитаризировать полуостров. Что мы действительно можем с этим делать? Можем ли мы как-то влиять на эти процессы? Есть ли у нас действительно такие рычаги? Ось якраз Кримську платформу треба використати для того, щоб дуже предметно, конкретно на прикладах довести міжнародному співтовариству, що Росія перетворює півострів на суцільну військову базу. Завдання Росії – витіснити звідти місцеве населення, заселити його своїми військовослужбовцями, наситити його максимально озброєннями, причому озброєннями в тому числі стратегічного
спрямування, яке могло б загрожувати не лише Україні, але яке могло б загрожувати не лише Балканам, до речі, але й багатьом іншим державам Європи, багатьом іншим державам НАТО і Європейського Союзу. Так, відомо, що Росія розконсервовує старі пускові шахти для ядерного озброєння. Так, про це йшлося неодноразово, і це доведений факт. Все це пов'язано з тим, що у Росії є звичайно марення, значить, використати Крим для нарощення своєї присутності не лише на Балканах, на Кавказі, загалом в Чорному морі, але й використати Чорне море для збільшення своєї присутності в Середземному морі. Так, ну і зрозуміло, ця, значить, мрія, яка ніколи не збудеться, російського керівництва, усіх російських імператорів і, значить, цих недоімператорів, яка полягає в тому, що от росіяни хочуть і мріють і марять забрати під свій контроль Константинополь, так, Стамбул, і теж, значить, звичайно, розглядає саме тому стільки уваги Путін приділяє Криму і мілітаризації півострова, саме через хижі загарбницькі плани в Чорному морі і в Середземному морі. Що стосується жахливої екологічної ситуації на півострові та інших, значить, інших випадків і прикладів порушення прав місцевого населення, то також Кримська платформа повинна стати тим місцем, де українське керівництво дуже підготовлено і аргументовано доведе до міжнародного співтовариства усі кейси порушення прав місцевого населення. Так, тобто це і незаконні затримання, і катування, і переслідування, і примус до служби в Збройних силах Росії, і багато інших прикладів порушення прав громадян. Те саме стосується незадовільного екологічного становища на півострові. Відповідно до міжнародного законодавства, Росія як держава-окупант несе повну відповідальність, я наголошую на слові повну відповідальність за діяльності на окупованих територіях. І те, що в Криму погіршуються умови для проживання, я вже не кажу про інші злочини, які вчиняє окупаційний режим проти місцевого населення. Це все пряма відповідальність окупаційних адміністрацій, це все пряма відповідальність Кремля. Ось про що Україна повинна була б говорити на кримській платформі, тобто на майданчику Кримської платформи, і закликати міжнародне співтовариство посилити санкції проти Росії, те, що ми почали, щоб Росія якнайшвидше забралася з півострова. А поки Росія там знаходиться, міжнародне співтовариство повинно зробити все необхідне для примусу Росії до того, щоб окупаційні адміністрації припинили порушення прав місцевого населення, і щоб окупаційні адміністрації зробили все необхідне і все можливе, аби забезпечити життєдіяльність місцевого населення, життєдіяльність півострова. Це їхня пряма відповідальність. Пане Михайло, мы с вами уже несколько раз упоминали Донбасс. Я бы хотела продолжить наш эфир с этой темой и обсудить немного Донбасс и переговорные процессы, которые ведутся сегодня вокруг него. Сегодня Украина готова сделать все необходимое, чтобы перестали гибнуть наши люди на Донбассе. Об этом заявил глава Офиса президента Андрей Ермак. Также он добавил, что Украина подтверждает свою приверженность к режиму прекращения огня на востоке Украины. Вот его цитата. Я б не говорив про те, що перемир'я зірвано. Україна не зробила нічого, щоб могло свідчити, що ми вийшли з режиму припинення вогню. Нас постійно змушують точково відповідати на провокації. Віктор Толочко, полковник Національної гвардії України, комбат 1-го батальйону оперативного призначення НГО імені Кульчицького зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас, Селям алейкум. Да, доброго дня. Можем ли мы сказать, что сегодня у нас на востоке Украины действует режим прекращения огня? Абсолютно. Всі домовленості, які вимагають від нас, від України з приводу припинення вогню і з приводу для того, щоб ми мали найменше жертв, як і ми, так і наші вороги, це Україною, керівниками військових частин, керівниками підрозділів зараз дотримується. Це однозначно. Питання в тому, що кому це вигідно. Якщо припинення вогню – це зменшення жертв,
це вигідно на даний момент тільки Україні, тому що якщо це буде дотримуватись, то це покаже про те, що Україна дійсно хоче перемир'я, Україна хоче для того зробити все для того, щоб ця війна припинилася. Звичайно, Росії на даному етапі це не вигідно, і навіть можна робити висновки про те, що заявив президент Росії на останньому візиті, коли він був в Криму, на сьогоднішню приєднання Криму до Росії. Він чітко заявив про наміри Росії. Він висловив свою думку з приводу держав, які раніше були республіками Радянського Союзу, назвавши їх квазідержавами. Він чітко наголосив на тему, що про те, що хай всі пам'ятають, що він подарував нам, як і рештам країнам, рештам держав, певну свободу, певну незалежність, і це заслуга Росії. Тобто те, що Путін бачить Росію як майбутню імперію, це було чітко заявлено про те, що Росія не буде повертати назад в своїх агресивних намірах, і те, що вона відмовиться від тих територій, які вона зараз захопила, це однозначно було заявлено, що цього не буде. І зі сторони Росії цих кроків робити також не буде. Про домовленості, в частності, про ті кластери, які зараз головою адміністрації президента України було озвучено про той план, що є по кластерам зі сторони України, про пропозиції, які висунула Франція та Німеччина, і про ті допрацювання цих кластерів, які зробила Росія, зараз, звичайно, йдеться і активно йдеться. Велика різниця між тими пропозиціями, які висунула, тобто корективи, які внесла Україна, і в ці пропозиції, вони відрізняються від тих, які Росія вносить. Справа в тому, що основний акцент на ті пропозиції, які робить Росія з приводу врегулювання конфлікту на Донбасі, говорить про те, що відносини мають бути між Україною, так, як державою, і між керівництвом ДНР і ЛНР. Тобто вона хоче вивести себе і світовій спільноті заявити, що вона не є стороною конфлікту, що вони тільки посередники, миротворці, і зараз вони роблять все в політики як внутрішній, так і в політики зовнішній, для того, щоб показати світу, що Україна воює в себе на території, що це внутрішній конфлікт України, що Україна не хоче припиняти війну. А вони такі білі, пушисті, вони висловлюють пропозиції, які постійно відкидає офіційний Київ. І ця сама інформаційна війна, скажімо, про те, що Київ не хоче миру, що Київ не хоче врегулювання конфлікту, розповсюджується також на територіях, які зараз не підконтрольні українському уряду. Тобто йде налаштування інформаційне населення, що Київ хоче напасти, Київ хоче розв'язати війну, що потрібно готуватися до відсічі бендерівців, відсічі фашистів, які знову прийдуть і будуть насаджувати якісь націоналістичні питання, які знову будуть примушувати когось там робити те, що комусь не подобається. Тобто вони спільноті доносять питання, що є Україна, а є якоби ДНР і ЛНР. Це вже є такі держави своїм урядом, своєю структурою, своїми відносинами. І Україна має для погашення конфлікту, який є на Сході, так, вона має ввести ряд нових законів. Ті закони мають бути обговорені з представниками ЛНР, ДНР і затверджені Верховною Радою України, президентом України, тобто вивести вже ті території, які зараз на даний момент не підконтрольні, надати їм статус юридичний. Оце зараз спроба Росії. І разом з тим Росія цими кроками хоче війти в сторону і стати просто спостерігачем. Вот зараз вот такая ситуация. Скажите, а вот как вы думаете, на 7-м году военного вторжения России
в нашу страну, на 7-м году оккупации полуострова, на 7-м году войны на востоке Украины. Есть ли вероятность добиться мира в рамках переговорного процесса, даже если говорить про Донбасс, в рамках Минска? Значить, на мою думку, що наші дипломати зараз працюють, так. Але більше потрібно звертати уваги, працювати більше в напрямку зовнішньому. Тому що вплив загальної світової думки на роль Росії, так, в цій війні, на те, що вона має робити, на те, що світ має знати чітко, і ці факти мають бути доведені якраз українським дипломатами, що Росія є агресором, що Росія – це світовий терорист. Росія фінансує тероризм і в частності на території Східної України, що Росія є вбивцею, що останні 7 років російської політики, втручання у справи України привело до більше 16 тисяч жертв, як зі сторони мирного населення, так і зі сторони українських збройних сил і решта силових структур. Тобто справа дипломатів довести на світовому рівні, що Росія являється агресором. Росія ніколи не хотіла і не буде хотіти миру на Донбасі. Росія має на меті відтворення своєї імперії. Оце головне те, що зараз, на мою думку, мають зробити дипломати. Росія добровільно ніколи території Східної України, ніколи територію Криму добровільно не віддасть. Тільки примус, тільки формування загальної думки, що Росія є країною, яка країна зла. Думаю, тільки це може привести нас до успіху. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Чохсагл, нас Віктор Толочко був з нами на прямому зв'язку. Полковник Національної гвардії України, комбат 1-го батальйону оперативного призначення НГУ імені Кульчицкого. Пане Михайло, некоторое время назад мы слышали из уст главы Офиса президента Андрея Ермака, что готов план уже по урегулированию ситуации на востоке Украины. Его разработала Германия и Франция, и доработала Украина. После чего мы слышали заявления представителей РФ, которые говорили, что мы ничего не знаем, какой-то план. Нет, никакого плана нет, говорили они. Сейчас нам Алексей Арестович говорит, что нет, такой план есть, правда, мы его раскрывать не можем, потому что нас попросили наши западные партнеры. Что происходит? Мені дуже важко сказати, що насправді відбувається. Мені здається, що це чергова ситуація, коли нас намагаються, знаєте, десь водити довкола пальця. Насправді я давно втратив будь-які, сподівання на те, що чи то в нормандському форматі, чи тим більше на мінському переговорному майданчику можна досягти домовленостей про так зване припинення війни. Насправді Росія не для того окуповувала Крим і окуповувала частину Донецької та Луганської областей, щоб ось просто так взяти і звідти піти. Окуповуючи півострів і частину Донецької та Луганської областей, Росія хотіла скористатися цією спецоперацією для того, щоб досягти капітуляції України, фактично повернути тотальний вплив, тотальний політичний і економічний вплив Росії над Україною. Ось ключове завдання Кремля. І доки Кремлю не вдасться досягти цього завдання, війна триватиме. І загроза з боку Росії, існуватиме. Чи означає це, що це безвихідна ситуація для нас? Ні, це не означає, що це безвихідна ситуація. Україна повинна зробити все для того, щоб агресія Росії проти України, для того, щоб окупація наших територій обернулася для Росії такими втратами, такими колосальними втратами, які б поставили Росію на межу перед загрозою існування
самої Російської держави. Так? Завдаючи будь-яких недружніх чи ворожих дій щодо України, Росія повинна нести величезні втрати. І тут йдеться не лише про збройну відповідь Росії, йдеться про механізми політичного і санкційного примусу Росії до згортання агресивної політики щодо України. Україна так само повинна чітко продемонструвати Росії, що і Кремлю, що спроби тиснути на Україну для того, щоб Україна ухвалила якісь зміни до Конституції, надала особливий статус Донецькій і Луганській області, для того, щоб Україна відмовилася від відновлення свого суверенітету на території півострова. Росіяни мають зрозуміти, що ці вимоги є безперспективними. Тобто жодного шансу змусити Україну піти на такі поступки у росіян немає. І це теж буде істотним демотиватором для Росії продовжувати агресивну політику проти України. А ось ці, знаєте, розмови про те, що там в Мінську, значить, якось перекроїли трохи мінські домовленості, а там, значить, домовилися, що десь ще відкриють КПВВ, а там домовились стріляти, а там не стріляти. Значить, домовилися звільнити там 10, 20 чи 30 нових заручників. Все це, розумієте, ось така дуже тактична метушня, в яку нас втягує Росія для того, щоб завантажити нас в тисячі цих проблем і, змусити нас перестати системно мислити. Так? Тобто, насправді, щоб звільнити і півострів, і частину Донецької і Луганської областей, досягти від Росії компенсації збитків, завданих агресією та окупацією, ситуацію треба максимально спростити. Треба відійти на вихідну позицію і зрозуміти, чому Росія почала агресію, чому Росія окупувала частину наших територій і яка мета стоїть в Росії. Як тільки ми завжди будемо повертатися до цих питань і до відповідей на ці питання, у нас одразу ж на столі з'являтиметься відповідь на питання, а що треба робити. І ми з вами сьогодні про це говорили. Це зміцнення України зсередини, зміцнення оборонного комплексу України, нарощення санкційного тиску на Росію, стосовно Росії, так, значить, робота з міжнародним товариством, щоб збільшити міжнародний санкційний тиск, і популяризація, тобто донесення до міжнародного співтовариства інформації про те, у який спосіб Росія порушує права громадян на окупованих територіях, якого масштабу збитків завдала російська агресія та окупація. Тобто, і це все повинно постійно циркулювати в міжнародному дискурсі щодо України і щодо окупованих Росією територій. Дякую вам дуже, пане Михайло. Спасибо, Чох Сагулович, что были с нами на протяжении часа. Михайло Басараб був з нами на прямому зв'язку. Політолог, співкоординатор громадянського об'єднання «Рух опору капітуляції». А зараз до нас приєднується Вадим Трюхан, дипломат та член Громадської ради при Міністерстві інформаційної політики України 2017-2018 роках. Пане Вадиме, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Алейкум ассалям, я тільки Трюхан. Так, добре. Не є членом цієї громадської ради, бо міністерства такого вже немає. Так, я ж сказала, 17-18 роках. Це ж правильно, так? Добре, давайте перейдем к международным новостям и обсудим вместе с вами их. Европейский Союз и США будут вести скоординированную политику в отношении России. Об этом говорится в совместном заявлении по итогам встречи Верховного представителя ЕС по иностранным делам и политике безопасности Жозепа Борреля и госсекретаря США Энтони Блинкена. Вот их совместное заявление. Верховний представник Борель і секретар Блінкен відзначили свою рішучість в подальшому скоординовано реагувати на виклики з боку Росії, в тому числі на триваючу агресію проти України і Грузії, гібридні загрози, такі як дезінформація, втручання у виборчі процеси, зловмисну кіберактивність, мілітаристську риторику. Мы видим, как в последнее время Соединенные Штаты Америки, Великобритания, Североатлантический альянс четко декларируют то, что Россия является главной угрозой мировой безопасности. Когда опустится железный занавес?
насправді мені здається, що холодна війна як така, якщо ви на це натякаєте, вже йде. Остаточно вона оформилася заявою президента Байдена, а саме його відповіддю на питання журналіста декілька днів тому, коли було задано питання, чи є вбивцею Путін. І Джо Байден сказав однозначно «Yes, I do». Да, я вважаю, що Путін вбивця. І оце стало вже, знаєте, такою точкою відліку остаточно, що від того моменту почалася холодна війна. Чи опуститься холодний занавіс, як ви запитали, в тому розумінні, як це було в там 60-ті, 70-ті, навіть 80-ті роки, сказати складно, тому що зараз світ став трошечки інакшим, аніж він був в перші 50 повоєнних років. Країни стали занадто взаємозалежними одна від одного. Навіть зараз американська сторона говорить, що ми з Росією будемо співпрацювати там, де є спільний інтерес. Тобто вони абсолютно не готові до повного відгородження від Росії. Це один момент. І другий момент. Крім Росії, у Сполучених Штатів Америки є ще один в рази на порядки потужніший опонент – це Китай. І той же самий держсекретар Блінкен, коли він перебував в Брюсселі, він в тому числі, до речі, перша і ключова причина його візиту була не по лінії ЄС, а по лінії НАТО. Зустрічався з міністрами закордонних справ НАТО. В час зустрічі цієї готувався саміт, який має відбутися в цьому році. Ще не оголошено коли, але має відбутися. Так от там, виступаючи перед міністрами, він говорив десь приблизно таке, що ми, звичайно, не наполягаємо, щоб ви взагалі не співпрацювали з Китаєм, але ви повинні розуміти, що Китай – це ключова загроза для європейців, що Китай – це країна, яка нехтує нашими інтересами. Ну, десь приблизно так, не цитата, а описово. Так? Тому мені здається, що будуть надалі все більш, ми побачимо все більш скоординовані дії, як Сполучених Штатів Америки і Канади, до речі, яка теж, здається, вчора ввела чергові санкції проти росіян. Да, проти 9 російських чиновників. Так, абсолютно, так і європейців. Але от побачить повне закрытие России, принаймні в короткостроковой перспективе, нереально. А насколько мы можем увидеть синхронизированную позицию относительно Северного потока-2 между США и Европейским Союзом? Дивіться, давайте спочатку від великого до меншого. Да? Під час президента Трампа так звана євроатлантична солідарність і єдність була порушена, їй було нанесено дуже серйозної шкоди. Тому що Дональд Трамп не вважав рівньою собі жодного лідера з Європи, з Європейського Союзу, там посеред держав-членів Європейського Союзу. І ключове зараз завдання адміністрації Джо Байдена – поновити цю євроатлантичну єдність, євроатлантичну солідарність. Чому, власне, і полетів через океан в дуже тяжкі часи пандемії, адже насправді ми знаємо, яка зараз ситуація не тільки в Україні, а й в більшості європейських держав. Да? От він полетів все-таки в Європу, вони все-таки зібралися онлайн, не офлайн, а онлайн. Тому що ми бачимо по телевізору тільки певні такі верхушку айсбергу, там дуже багато проговорів тет-а-тет, дуже багато розмов, консультацій, які не стануть відомі широкому загалу. Він дивиться там в очі кожному лідеру. Оце його місія – вернути цю євроатлантичну солідарність. І те, що стосується Росії, от ми спостерігали на прикладі нещодавнього введення санкцій. Європейці ввели санкції проти 4 високопосадовців Російської Федерації, американці проти 7, плюс проти деяких юридичних осіб. Тобто американці готові йти далі. В Європі існує такий непростий процес досягнення консенсусу по кожному рішенню. Відповідно, їм складніше йти виконувати функцію лідера. А от американці, вони одноосібно приймають рішення, і там є закон про введення санкцій проти Сполучених Штатів Америки. Фактично, руки в адміністрації Джо Байдена розв'язані. Більше того, в першу чергу республіканці, але й демократи в Конгресі, вони вимагають більш жорсткої позиції. Тому єдність буде, скоординованість дій буде, але можна очікувати, що американці будуть набагато більш сміливими, набагато більш рішучими в намаганні протидіяти США. А те, що стосується Північного потоку-2, ви знаєте, неоднозначна ситуація. Нібито вже всі розуміють, що цей проект він шкодить інтересам не тільки України, а й великої частини європейських держав. І зрозуміло, що самому Європейському Союзу. Але от наскільки
такі, знаєте, стійкі традиції послідовності в німецькій політиці, що сказавши А, вони завжди говорять ніби Б. Да? І от незважаючи на те, що всі вже ніби просять, вимагають, що давайте зупинять, Ангела Меркель не насмілюється піти на цей крок. Тому мені здається, тут через юридичні процедури американці будуть намагатися зупинити його на останній стадії. Навіть Германия, судя по всему, не против объединить свои технологии с ресурсами России в своих бизнес-интересах. Скажите, можно ли это считать угрозой коллективной безопасности Запада? Складно судити, от якщо говорити просто математично, так от підходить до цієї ситуації, мол, одна Німеччина, а всі проти неї, то да, звичайно, це загроза. Але там же не так просто. Деякі країни-члени єС теж підтримують цю ідею, підтримують фактично Німеччину, йдучи в її фарватер, зокрема Австрія, Угорщина. От. І відповідно, в мене складається враження, як в експерта, як колишнього дипломата, як юриста міжнародника, що в Берліні і в деяких столицях ЄС і НАТО до сих пір не розуміють, наскільки глибока буде нанесена шкода безпековим інтересам Європейського Союзу і НАТО. Тому мені здається, що все-таки буде адміністрація Джо Байдена боротися до кінця, і, скоріш за все, він буде як мінімум, будівництво цього Північного потоку буде як мінімум зупинена на останній стадії на якийсь час, і поставлені будуть конкретні умови, від яких не зможе відмовитися і Німеччина, за яких будівництво може бути відновлено. Пане Вадиме, а как вы думаете, какие это могут быть санкции, которые бы сделали невозможным завершение строительства Северного потока-2? Какие могут ввести еще санкции Соединенные Штаты Америки, чтобы противостоять агрессивным действиям России, которые нацелены на подрыв международной безопасности? Я думаю, що санкцій проти Німеччини чи будь-якої іншої країни як такої, безперечно, що не буде, тому що євроатлантична солідарність і єдність набагато більше важить, аніж якийсь там один проект, навіть при всій масштабності Північного потоку-2. Але санкції проти юридичних осіб, які досі ще беруть участь в реалізації цього проекту, і санкції проти фізичних осіб, які його підтримують, вони можуть бути введені навіть проти німецьких політиків, тому що американська політика, вона іноді діє по принципу такого собі слона в посудній лавці. Коли вони бачать свій інтерес, вони не зважають на жодні інші менші за значимостю для них інтереси. Вони можуть піти навіть на те, що ведуть санкції проти таких діячів, як Шрёдер там і так далі. Але на даний момент от відчувається, що відбувається дуже складний багаторівневий процес пошуку компромісного рішення, яке би влаштувало і американців, і німців. Бо не треба забувати про те, що німці – це фактично це локомотив всіх процесів на європейському континенті. І для України партнерство з Німеччиною архіважливо. До речі, згадаю принагідно, що буквально декілька днів тому, 2-3 дні тому, там перебувала велика українська урядова делегація на чолі з прем'єр-міністром і віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанишина. І за відгуками там дуже серйозні переговори йшли, зокрема, і стосовно реалізації економічних проєктів. Тому навіть Україні, при всьому тому, що ми набагато менш потужна країна порівняння з Німеччиною, але в жодному випадку не можна побити горшки з Німеччиною. Тому тут дуже непроста ситуація, але не треба посипати голову пепелом, треба продовжувати свою лінію поведінки, треба намагатися консолідувати позицію тих країн, які розуміють, що цей проект шкідливий, і відповідно намагатися одним фронтом Сполученими Штатами Америки домагатися зупинки цього проекту. Дякую вам дуже, пане Вадиме. Чохсаголнас, дипломат Вадим Трюхан був з нами на прямому зв'язку. Чохсаголнас. Мы переходим к обсуждению Беларуси. Там лидер оппозиции Светлана Тихановская, которая сейчас проживает в Литве, призвала белорусов начать новую волну протестов против самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко. 25 марта, когда они отмечают годовщину непродолжительной Белорусской Народной Республики. Отмечают День воли. К нам сейчас присоединяется Павло Усов, доктор політичних наук, керівник Центру політичного анализу и прогнозов, который проживает в Беларуси, но сейчас, насколько мне известно, он находится в Варшаве. Правильно, пане Павло? Вітаю вас, селям алейкум. Да, добрый день, вітаю. Пане Павло, что скажете относительно призывов Светланы Тихановской к новой волне протестных акций против Александра Лукашенко, и приведут ли они к чему-то?
Эта декларация совершенно уместна и необходима, потому что все в Беларуси ожидают нового этапа борьбы с авторитарным режимом, и все понимают, что без возобновления акций протеста, без давления на систему и лично на окружение Лукашенко изменить ситуацию не удастся. И понятно, что 25 марта, День воли, День провозглашения независимой Белорусской Народной Республики является знаковой ключевой датой с политической точки зрения и с точки зрения нового возрождения в Беларуси. И эта дата должна была бы стать отсчетом для новых политических событий в Беларуси. Что касается возможности новых протестов на высоком таком массовом уровне, как это было летом, осенью 2020 года, то ожидать, что повторится ситуация после выборов в Беларуси, крайне сложно с учетом развернувшегося в стране массового террора, зачистки всего пространства в Беларуси политического и общественного. И вот, наверное, вы уже об этом говорили, массовые аресты и задержания представителей независимого организации Союза поляков в Беларуси, которая представляет польское меньшинство. Руководитель этой организации Анжелика Борис была задержана вчера. Один из известных журналистов и представитель этой же организации Андрей Почобут был арестован сегодня. Поэтому власти делают все возможное, чтобы террором предотвратить возможные акции. Мы видели, как проходили масштабные акции протеста в Беларуси, в различных городах Беларуси после сфальсифицированных выборов, президентских выборов. И после 4 или 5 месяцев, да, прошло, если я не ошибаюсь, после 4-5 месяцев, к сожалению, эти протестные акции сошли на нет. А что дальше? Реально ли сейчас новая волна протестных акций? И какая она должна быть, чтобы все же привела к желаемому результату протестующих? Тут несколько комплекс проблем, связанных с причиной затухания политического противостояния и акций. Дело в том, что концепция белорусской революции, она была и пока что остается концепцией мирного противостояния. И, естественно, данный подход не всегда эффективен, а скорее более неэффективен, чем другие формы протеста того же Майдана и в 2004 и 2013-2014 год. Понятно, что с такими системами, мирными шествиями и демонстрациями вопрос не решишь. И Лукашенко еще раз продемонстрировал и всему миру и белорусскому обществу, что готов с оружием в руках защищать собственную власть и себя у власти. И пока что нового формата, новых предложений, каким образом вести борьбу уличную с системой, предложено не было, хотя обсуждались такие варианты, как и площадь, и строительство баррикад, и захват каких-то административных зданий, чтобы действительно показать мощь и силу революции и захватывать пространство политической власти. Но этот подход пока что не является доминирующим. И, естественно, общество не совсем, с одной стороны, готово к тому, чтобы просто шествуя по улицам подпадать под дубинки, потому что понятно, что это мирные акции не остановят власти от террора и репрессий. Это показали события зимы, потому что зимой продолжались дворовые акции, так как вот этот массовый протест сошел на периферию, в локальное сообщество, в такие микрорайоны, где продолжалось это противостояние, отстаивание пространства. Второй проблемой является отсутствие четкого слаженного управления массовыми протестами, потому что вы знаете, что практически все лидеры, либо люди, которые могли бы возглавить эти протесты, либо арестованы, либо выдавлены из страны. Протестующее сообщество не обладает коллективным разумом и коллективной стратегией в том плане, что, выйдя на улицу, не всегда и не совсем понимает, что же делать дальше. То есть необходимо четкое, ясное политическое и революционное лидерство, которое пока что отсутствует. На данный момент единственной движущей силой
протеста и противостояния в Беларуси остается как раз-таки внутренняя мотивированность самих белорусов, самих людей, готовность, несмотря ни на что, несмотря ни на репрессии, несмотря на то, что нет какой-то ясной, четкой стратегии противостояния, выходить на улицы, вести своего рода подрывную деятельность, символическую подрывную деятельность в своих регионах, вывешивать флаги, каким-то образом влиять на силовиков психологически. Но это понятно, что форма протеста краткосрочного, то есть революционного, перетекает в протест долгосрочный, то есть долгосрочное противостояние. Я думаю, что в будущем, на протяжении этого года, мы будем иметь дело именно с таким долгосрочным, затянувшимся противостоянием, но тем не менее это никак не спасает режим, потому что в любом случае те настроения, то неприятие системы, которая уже сформировалась, Лукашенко изменить не удастся даже широчайшей волной репрессий. То есть система так или иначе, задавливая протесты, продолжая репрессии, будет съедать сама себя. А как вы оцениваете реакцию международного сообщества, западных партнеров и тех санкций, которые они имплементировали? Ну, на данный момент этого, конечно же, недостаточно, потому что точечная санкция — это не всегда эффективный метод борьбы, потому что нужно все-таки системное воздействие на и экономику Белоруссии, на систему в плане политического режима, также воздействие какое-то на Россию, потому что она является основным из гарантов стабильности системы. И то, что Европа прежде всего реагирует весьма и весьма медленно, ну, к сожалению, это мы видим и в отношении Украины, я не ожидаю, что подходы каким-либо образом изменятся и что это давление станет более масштабным и более широким как в политическом плане, так и в экономическом. Ну, хотя бы расширение какого-то пакета санкций, включение новых лиц, участвовавших и участвующих в репрессиях в черный список европейский, ну, по крайней мере, будет хоть тот минимум, который сейчас необходим. Понятно, что все ожидают более масштабных действий. Дякую дуже, пане Павло. Чавсагл, у нас Павло Усов був з нами на прямому зв'язку. Доктор політичних наук, керівник Центру політичного аналізу і прогнозів. Зараз до нас приєднується засновниця Українського благодійного фонду «Білоруський Майдан» Олена Васильєва. Пані Олено, вітаю вас, салям алейкум. Добрый день. Пані Олена, готовы ли сегодня белорусы начать новую волну протестов? То, о чем говорит Светлана Тихановская. Нет, конечно. Почему? Ну, я не так оптимистична, как Павел, хотя с большим удовольствием читаю и во многом с ним согласна, его читаю. Ну, смотрите, полгода зачищалось протестное пространство. То, что произошло в Беларуси за полгода, это практически напалм по всему протестному полю. 35 тысяч осужденных. Активная часть уехала из страны. Люди сидят, люди боятся. А потом не забывайте, что система, если у нас ничего не произошло, вот здесь я, кстати, очень согласна с Айдаром Муждабаевым. Я считаю, что революция проиграла в тот момент, когда ушла еще в августе с площади. Поскольку, ну смотрите, это вяло. То есть вы считаете, что нужно было оставаться на площади, строить палатки и не уходить? Но, безусловно, других вариантов и не бывает. Но те промосковские лидеры, которые вели данный протест, они не предполагали такой победы. Вы же поймите, что сейчас та часть оппозиции, которая ведет протесты, и Лукашенко, они существуют в одних общих смыслах. Это такие, условно говоря, белорусские медведчуки, абсолютно пророссийские. Угу. Об этом говорит и руководство Украины, это не секрет. Поэтому им нужно создавать сейчас видимость деятельности. Они в связи с международным сообществом, они сидят на грантах. Я в этом плане категоричнее. Пространство зачищено. Приехали российские спецчасти. Сейчас проводит Псковская дивизия учения в Беларуси. Им просто не дадут собраться на площади. Люди запуганы. Понимаете, вот напалмом прошлись,
снижен протестный потенциал до нельзя. Поэтому вот эти выходы и гуляния, если ничего не случилось, пока выходили 200-400 тысяч, пока власть еще не настолько приготовилась к подавлению, она у нас всегда готова, но сейчас уже вот этот репрессивный аппарат заработал на полную мощность. Тем остаткам, кто еще как-то не сломлен, ну просто не удастся даже собраться для того, чтобы что-то организовать. Потому что все будет, люди берутся прямо в домах, люди не могут выйти на площадь и там сделать какую-то небольшую компашку. Выводить сейчас людей — это выводить людей под пули. Голыми, боссами и в малом количестве. Вот таково мое мнение. А что сегодня является, и есть ли сегодня движущая сила протестов? Есть ли сегодня лидер, за которым могут пойти белорусы и бесстрашно выйти на улицы не в малом количестве, а в большом, в огромном, и сложится так, что уже подавить процесс будет невозможно, так как на улице вышли не 50, не 100, не 200 человек, а 100 тысяч, 200, а то и больше? Я думаю, немного времени и да. Я думаю, что сейчас наступит, как обычно, после резких подавлений и отсутствия победы, поражение всегда несет за собой депрессию. 7 месяцев вялотекущего процесса, репрессий, люди уволены, люди без денег, люди с огромными штрафами, которых не могут заплатить. То есть лидеры, обещающие им нечто за 7 месяцев, у нас ведь люди вышли в основной массе, потому что они были неопытны в политическом плане. То есть они верили в чудо мирной победы. Это не случилось. Та часть общества, которая, условно говоря, национально ориентированная, это предполагала, говорила об этом еще летом. Эти лидеры есть, но они сидят. Я думаю, что здесь срослось все. Неготовность нации. Нация, по сути, формируется только сейчас. Только сейчас та часть общества, которая считала близким другом Российскую Федерацию, начинает отворачиваться и как-то открывать глаза. Да? По большому счету, вот эта национальная самоидентичность, которая способна вести к победе, она рождается только сейчас. Поэтому в быстрые процессы я не верю. Да, Лукашенко может уйти, но его, скорее всего, сменит Кремль. И это могут быть вполне люди из современной оппозиции, которая сейчас... Улице может показаться, что она победила, а на самом деле нет. Оппозиция сегодняшняя присягает Лукашенко по полной программе. Мы видели, как некоторое время назад белорусы имели такую некую иллюзию относительно России, даже сама Светлана Тихановская... Путину присягает. Да, и даже сама Светлана Тихановская несколько раз в своих интервью говорила о том, что ну вот мы такие маленькие, вы же большие, если я не ошибаюсь, вот она давала интервью Невзорову и говорила, мы же такие маленькие, вы такие большие, ну помогите нам. То есть питали такие некоторые иллюзии в отношении России, что вот Россия поможет помочь. Вот этих иллюзий еще нет, или же они сохраняются среди белорусского населения, протестного населения? Конечно, есть. Русскомирность Тихановская, она понятна. Кстати говоря, сам Тихановский, за которого она пошла, он же внесен в базу миротворцев. Он посещал Крым и выставлял там посты различные, Крым наш и прочее, прочее. Нет, эти ребята абсолютно русскомирные. Я не верю в изменения в течение там 5-6 месяцев, вдруг они прозрели, нет. Риторика меняется, потому что меняются настроения народа. Сейчас уже о России так плотно не говорится, но тем не менее русскомирность по-прежнему видна. Я думаю, что часть населения, конечно, прозрела. Молодежь, которая не интересовалась политикой, все-таки белорусская символика поднялась с этими протестами. Я знаю, что она не поднималась изначально лидерами протестов. Изначально ведь протесты начинались с белыми ленточками, как на Болотной. И все делалось по российским лекалам. Некоторые национально ориентированные лидеры, которые, к сожалению, сейчас сидят, буквально настояли на БЧБ, которое поднял Тихановский. Было ли это ошибкой с их стороны? Вопрос. Для меня, мне кажется, это ошибкой, потому что массы некоторые были дезориентированы. Появилось ощущение, что это национальное движение, в том числе у Запада. А в реалии это не так. Что касается просто людей, да, часть людей сейчас недовольна. Я думаю, что должно пройти время, чтобы появился национальный, реальный лидер и герой. Но это не месяц, не 2, не 3.
А что, Сейчас может они будут создавать а что видимость. может спровоцировать, что может породить такого лидера, что может вывести из периферии протестную Беларусь? Сплочение нации, рождение нации — это долгая история. Это долгая история, это, скажем так, и средства массовой информации, это отрыв от пропаганды. Только когда нация скажет себе, что она готова бороться, если как вот у нас был разговор с Айдером, да, мы говорили, что нельзя усидеть на двух стульях. Нельзя одной половинкой сидеть в России, а другой половинкой пытаться попасть в Европу. Так вот, пока нация будет вот так сидеть на этих двух стульчиках, ничего не произойдет. Сейчас я вижу некие изменения, во всяком случае, в молодом населении. Да, там люди за 40, 50, они по-прежнему в российских смыслах. Не все, конечно, но процентов 50-60. Я думаю, только время. Время разочарования в тех процессах, которые сейчас происходят. Ведь по большому счету, 7 месяцев это уже была возможность разочароваться, да? Пока та лапша, которая на уши вешается, она еще пока вот частью съедается. Простите за грубость. Пані Олена, и еще Зато вот искренне. хотела спросить, вы вот по поводу Европы, по поводу двух стульев. Я просто вот, когда протестные акции начались, я, естественно, слушала требования, лозунги и так далее. И вот среди требований, основное требование, которое выдвигали протестующие, это отставка Лукашенко, демократические выборы. Но не было лозунгов и не было требований относительно вестернизации для Беларуси. Сейчас эти требования изменились? Нет. Эти требования не изменились. Кабинет Светланы Тихановской, Координационный совет, который создан, НАО, которое создано, они постоянно первым своим декретом подчеркивают, что они не собираются, не ставят перед собой геополитических задач. То есть не ставят задачи разрыв союзного государства, не ставят перед собой задачи выход из таможенного союза и ОДКБ. Ну, соответственно, о чем мы можем говорить, о каких изменениях, да? Павел Латушко, руководитель НАО, это один из лидеров кабинета Тихановской, совсем недавно в интервью вообще сказал, что если бы нам Москва помогла в протестах осенью, то белорусский народ воспринял бы ее как освободителя. То есть на Москву делалась ставка. Я думаю, других вариантов нет. Ну, возможно, Лукашенко как-то переиграл. Тут же постоянно такие качели с Путиным. Поэтому я думаю, что до сих пор оппозиция, данная позиция, рассчитывает на помощь России в процессе смены Лукашенко на кого-то другого, ну, в том числе кого-то из них. Я думаю, что там Бабарико, один из основных лидеров, которые предполагаются, это газпромовский директор Газпромбанка белорусского, ну, то есть работник Газпрома, газпромовской структуры. А украинский опыт ни о чем не говорит лидерам протестов? Нет, пока нет. Но это не те лидеры. Этим лидерам протеста украинский опыт не нужен, у них другие цели. Народ должен, нация должна выдвинуть новых лидеров. Такие лидеры есть. Это Паша Северинец, Статкевич, Николай Евтухович. Но они сейчас сидят в СИЗО КГБ. Это национальные лидеры, которые, Лукашенко это понимал, они сразу были купированы еще до начала выборов. Ну, пока ситуация такова. Спасибо вам большое. Лидеров... Чохсагулнас, пани Олена Чохсагулнас. Я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок. Очень приятно было с вами пообщаться. До новых встреч. Олена Васильєва была с нами на прямому зв'язку, засновниця Українського благодійного фонду «Белорусский Майдан». Я с вами не прощаюсь, я говорю Коруш Кенджи. До свидания. Мы вернемся в эту студию буквально через несколько минут и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. К нам подключится председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. С ним мы обсудим стратегию по деоккупации и реинтеграции Крыма. Не пропустите. Коруш Кенджи.